Планета кіно. Це щось. І Нобелівська премія з літератури сьогодні дістається Семюелу Бекету. Це катастрофа. Тобі доведеться згадати найганебніші сторінки свого життя. Буває інакше. Чи є прощення тобі найпотрібніше? Ми почнемо з матері. Як тобі оповідання? Посереднє. Я їду до Парижа і сподіваюся, що не повернуся. Мене мучать сумніви. Ти про Сюзанну? Привіт, Семе. Її ім'ям названо всі твої шрами. І все моє щастя теж. Я вже не буду така щаслива. Тому що я знала, що на нас чекає. Містер Джойс, я Семюел Бекет. Я давно шукав цієї зустрічі. Важливо не те, що ти пишеш, а те, як ти пишеш. Треба не боятися ризикувати, Бекете. Гестапо, ідіть. Свобода або смерть. Навіть у цей страшний час зірки продовжували сяяти. Містер Бекете, я Барбара Брей з відділу сценарію. Рада знайомству. Не кажіть дурниці. Він змінив сучасну літературу. Це твій шедевр. Ти завжди шукатимеш насолод. Раніше ти говорив, коли йдеш до неї. А тепер ти йдеш мовчки. Ти схожа високої думки про себе. Якщо вважаєш, що винен у всьому тому, що трапилося за ці 32 роки. Сема, ми не створені для перемоги. Ми її не переживемо. У твоєму житті була радість. Але ти сказав. Спочатку танцюй, а потім думай. Тобі не терпілося перейти від задоволення до болю.